Єлизавета Корбут – пенсіонерка. Щотижня приходить на один із місцевих ринків, аби закупити продукти. Каже, ціни кусаються. А що робити? Всім дорого. І покупати дорого, і продавцям дорого обходиться. М'ясо подорожало, свинина сильно, говядина не так подорожала, як свинина сильно подорожала. Більше 200 зараз м'якость. Ну, а було і 160, і 170. А от продавчиня м'ясного відділу Олена каже, ціни намагаються утримувати на одному рівні впродовж кількох місяців. За її словами, курятина нині вартує 95 гривень за кілограм, стегно – 135, ціна філе – 150. Та кількість продажів відчутно впала, говорить жінка. Виживаємо. За останні місяці люди лякаються, тікають, їдуть. В основному подешевше щось просять, спинки, наприклад, а таке подорожче не хочуть, нема грошей. Ціни як були 150, 180, ще є 220. Ціни вполне, ні по м'ясу не піднялось, ні чуть-чуть. Магазинів скільки по місту, уїхало багато людей, швидше всього, просто на ринок. Ми вже не хочуть їхати. От дорога, все люди вважають. Дорогу треба гроші потратити. Через брак покупців прибуток впав, каже продавчиня Лідія. На ринку жінка працює близько 20 років. Продає домашнє молоко, сметану та яйця. 30 гривень літр молока домашнього смачного, 120 гривень баночка півлітрова сливок. І 50 гривень творог. Вона якось не підвищується, тому що нема людей. А особливо, як після вибухів, як люди чують, взагалі тікають з ринку. Тиждень тому майже на 20 гривень здорожчали огірки та помідори, каже продавчиня Ольга Шмік. Приморозок вже був, мінус 4, вже все пусто. Вже на городах нічого немає. Вже навіть люди спахали огород. Тільки що в теплиці, я теплицю топити вже ж треба. На інші ж фрукти та овочі – яблука, картоплю, моркву, цибулю – ціни залишилися незмінні, розповідає Ольга. Втім, купувати їх все одно не по кишені, каже покупчиня Валентина. Зараз більше, десь процентів на 30 я втрачаю більше грошей, ніж раніше втрачала. Ми з чоловіком пенсіонери. Я витрачаю більше. Ну, а що ти зробиш? Ми розуміємо, війна. Зростають витрати виробників, зростає ціна, це абсолютна істина. Зростання цін є сезонним, зростання цін пов'язано з тим, що підвищується ціна на нафтопродукти та енергоносії. Зростання цін відбувається, тому що попит все ж таки є. Війна безпосередньо впливає на це. Зростає попит в певних сегментах, тобто люди традиційно роблять заготівлі, і відповідно трошки ціна збільшується на складові тих заготівель. Дамір Бікулов каже, до кінця року різкого зростання цін на продукти очікувати не варто. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.